Всім привіт, з вами я, Даяна Чотирка. Та у нас в Adopt Me вийшла нова обнова. Ой. Не знаю, як всі, але я її чекала дуже довго. Та сьогодні ми на неї подивимось. Кстати, вибачте, що це відео вийде пізніше, ніж вийшла сама обнова. Я просто зовсім не мала часу його знімати. А ми вже телепортуємося туди, куди нам потрібно, щоб побачити цю обнову. Я надіюся, вона така, якою я її представляла. Та, я вже кусочок бачу. Кстати, пишіть в коментарях свої догадки, що це буде за обнова. І як ви думаєте, що там буде цікавого? Наприклад, я вже знаю по обложці Adopt Me. І, може, ви щось замітили? Подивіться туди-сюди. Я навіть не знаю, з чого мені почати вам огляд нової обнови, але подивіться на це. Ви замічаєте? Нашу школу обновили, а з школою нам вирішили додати обнову нашій лікарні. Та хочу сказати, що лікарня тепер в нас, по-моєму, двоповерхова. А ми заходимо в школу та дивимося, що у нас тут є. І на самому вході ми бачимо ось такий коридор, там, де є багато ось таких шафок для одягу петів або для, ну, красоти, я би так сказала. Що хочу замітити? Тут є набагато більше кімнаток, набагато вона прикольніша, хоча і минула школа була також прикольна. Хочу зайти спершу в цю кімнатку, бачу тут вже їжу для петів. Кстати, оцей вуглик для петів. Стоп, що? Який вуглик? Не вуглик, а куточок для петів, мені здається, набагато гарніший та набагато більший. В кутку стоїть ось таке дерево, а взагалі обоє дуже красиві. Але є і мінуси. Набагато менше спальних місць, а значить буде довга черга. Далі у нас є дошка, на якій також можна писати. Бля-бля-бля, щось таке напишемо. Ну і в нас, звісно, ще решітки. А знаєте, що мене цікавить? Ви також замітили, що на цій дошці є такий ефект крейди. Прикольно. Тут висить годинничок, в принципі, як і висів в минулій школі. Повсюди кісточки. Ну, це, в принципі, звично. Чесно кажучи, мені сподобався цей куток. Адже тут дуже прикольно розміщене оце крісло і шафа. Мені дуже подобається оцей комп'ютер. А ще нам додали плюс, скількись там 30 чи 25, чи скільки нових меблинок. Одним словом, нам додали багато меблів, на які ми, звичайно, з вами сьогодні подивимося. Тому я довго не буду тягнути резину та будемо приступати до іншої кімнатки. Заходимо! Вау! Це дуже прикольно, мені тут подобається. Це така ніби бібліотека. Знаєте, що мені тут дуже сильно подобається? Це ось ці вікна. Вони настільки прикольні, що я хочу собі зробити хату в стилі ніби школи для петів. Але не прям школа, а просто такі, типу, голубенькі стіни якісь собі зробити. Ну, дуже прикольно. Мені сподобалось тут саме більше ось цей куточок з диванчиками, тобто кріслом таким м'яким і диванчиком. І столиком, звичайно, що на якому лежить книжка. Далі у нас є раз, два, три, чотири. Чотири столика для того, щоб займатися, ну, читати, можна так сказати. Далі знову тут полочки з різними цікавими книжечками, надіюся. Тут є столик також похожий для петів, а ще є столик для головного тут, в відділі цьому, якось так. Далі у нас немає там виходу, і ми виходимо просто на наш коридор. Я вже бачу нашу столовку! Ви бачите, яка прикольна столовка, мені вона дуже сподобалась. Тут можна взяти канапочку, її можна, я так зрозуміла, взяти на трьох стендах, так, а ще можна взяти ось тут. Добре, прикольно. Стоп. Я хочу цю дверку зайти. Чому вона така прикольна? Ми обов'язково в неї в сьогоднішньому відео зайдемо.
У нас на страничка, та ви можете самі подивитися, що тут та як тут. Кстати, тут можна прямо відкрити-відкрити двері чи просто? О, так, тут можна прямо відкрити. Добре, далі у нас є кімнатка. Прям цей. Прям кімнатка класу, якось так. Ну, класрум, коротше. Класна кімната, ось. Класна кімната мене сильно не вразила. Тому що, ну, в принципі, класна кімната як класна кімната. Єдине, що мене вразило, це багато парт. І все розставлено прикольно. Можна навіть зайти з великою компанією друзів та побавитись. А я пропоную... О, Фрост Дракон. Я хочу з ним потрейдитись, тому що мені цікаво, що в нього є. Ну, ладно, пропоную поки що просто забити на нього і потрейдитись з людьми, які будуть вільні. А то я давно дуже не заходила в Адопмі, не трейдилась, як ви розумієте, можете. І хтось мені дав трейд. Я даю два зіллічка. А вони мені дають ось такі речі. Кстати, вони дають досить багато. Але як за два разіля можна дати більше набагато. Хоча я б хотіла оцього ціпочку цю. Таку мілашку, прям красотку. Вона, звичайно, ще ставить галочку. А я не дуже хочу, тому що, як на мене, це дуже мало. І дуже трошки гімняненько. Тому пропоную дати, не знаю. Мені все шкода дати. Я відхилила цей трейд. Ну, ладно. Так, мені дали трейд, видно на оцього. Ну, чесно, я не хочу його трейдити. Я його вже дуже давно не трейдила, зовсім не трейдила. Ну, ви можете побачити, що він мені дає, але мені здається, це занадто мало, як для мене. Тому що, якщо постаратись, то неонку, мега-неонку можу зробити навіть я. А ми наближаємося до нашої просто шикарної двохповерхової барабан на дріб лікарні. Прошу замітити світящийся значок плюсик. Це дуже, як на мене, виділяється і дуже-дуже-дуже гарно. Так що ми заходимо в нашу лікарню. Вау! Це просто бомбічно! Подивіться, тут можна лягти. Вау! Ви бачите, як це шикарно? Тут є диванчики, кріселка, шмісилка. Прошу замітити ось це. Двері, в яких видно наш пет-шоп, наш, ну, так би мовити, яєчник, там, де ми можемо купляти яйця, і нашу школу. Кстаті, ви замічаєте, що школу нашу видно стару, а не нову? Це прикольно, адже багато людей можуть бачити ще нашу стару школу. Але все рівно, якщо зайти в ці прозорі, незвичайні, красиві двері, ми попадаємо вже в наш новий Adopt Me. Звичайно, що. Так, тут є різні диванчики, зала очікування. Тут стовп. А тут якийсь там супер-пупер-бебі-відділ. Так, бачите, тут в нас є ліжечка. Тут у нас, як так зрозуміло, можна полікуватися, в принципі, як в минулій лікарні. Тут можна попити петам, попити тобі. Вау! Клас! Якби ще цей кулер був не тільки для красоти. Чесно, масштаб мене дуже навіть вразив. Так, тут є холодильник, не знати для чого, напевно, що для прививок. Ну, ви бачите, що тут є. Ось такий відділ. Кстати, ліжечок досить багато. Дуже навіть багато. Тут далі зала очікування. Кстати, тут є і сходи, і ліфт. Вау. Тут також зала очікування. Тут якийсь дорослий відділ, по-моєму. Як на мене. Тут палати. Ви знаєте, що з кожним четвергом... Четвером... Вибачте, будь ласка, у мене вже язик запутається. Так ось, з кожним четвергом
Adopt Me стає все краще, не звертаючи навіть на провальні обнови, як наша минула обнова, там, де обновилися наші крила. Я піднялася на по сходах. На другий, я так зрозуміла, поверх. Мене зацікавила ця дверка, адже там щось світиться. Ага, тут можна полікуватись також. Далі. Можна, що можна. Далі також тут є столовка. Там, де теж, як так розумію, можна взяти канапочку. Нам це не дуже цікаво. Добре. Далі. Тут є ліфт. Тут є ще... Тут є лікувальне яблуко. А я думала, воно зникло з гри. А це прикольно. Далі, що в нас є? Це, в принципі, наша друга дверка. Так, тут є також зала очікування. І все, в принципі, все. Я бачила там ще ліфт. Ось там він далеко. Зараз ми попробуємо на ньому прокататися і подивимося, що нас з цього вийде. Та ми виїхали на першому поверсі. В принципі, зручно та прикольно, адже, прогулятись так, якби. А, ну, в принципі, ми подивилися вже на всі приміщення. Мені не знаю, я думаю, що виграє, звичайно, що лікарня, адже школа, дуже далеко ще від лікарні. Далі ми ресетнемося додому, і я вам покажу, які в нас нові меблі, якщо їх додали. Та не звертайте увагу на мій новий дім, ой, старий дім. Не старий, а просто дім ужасний. Але так. Так, я бачу дві нових поділки. Тобто, хоспіталь, мені він цікавіший. Вау! Просто прекрасно! Ви бачите, скільки тут всього крутого. Можна зробити в себе вдома госпіталь. Так, мене зацікавив оцей знак. Вау, подивіться просто. Я думаю, що не кожен хоче прям таке мати. Мені здається, що майже ніхто не хоче такого дома мати. Ну, ніби. Але... Ну, може, хтось хоче. Добре, думаю, ви бачите, скільки до цього цікавого, і я просто не зможу вам його всього показати, але мені просто, дуже сподобалось цей відділ. Оцей відділ госпіталь. Тут дивіться, які дверки ще прикольні. Так, чому вони в мене не прогрузились? Ось. Клас! Які вони прикольні, але я не розумію, для чого вони, адже на мою квартиру вони, звичайно, що не підходять. Ну і на мало кого квартиру вони підійдуть. Ну, в принципі, на госпітальські речі ми вже всі переглянули. Далі у нас є школа. О, мені дуже подобається ця річ, а іменно ось ця. Вона така прикольна. Мені реально вона дуже подобається. Можна зробити справжнісіньку школу в себе вдома. Так, ви бачите, що тут є. В принципі, все те саме, що можна купити, побачити в нашій школі. Далі, по-моєму, в нас має бути новий дім. Зараз ми і подивимося. Нема? Вроді би немає. Мені здається, немає. Ой, а я пам'ятаю, як я мала цей домик. Ну, ладно. Так, це не новий? Ні, це не новий дім. А, ось! Давайте подивимося, скільки вони коштують. 600. Вони, ці домики два, коштують по 600 робаксів. Звичайно, я потратила всі свої робокси на ось це. І ще, 10 різних таких комплектиків.
Ну, я переборщую за сітьма, але ще купила собі різні емоції, там лиця. Ну, якщо хто хоче, то може подивитися якісь відео. Ну, верніше поставити лайк, а я його потім Так, його ще на каналі в мене немає. Ну, а на цьому моменті я буду закінчувати це відео. Всім дякую за його перегляд та ставте лайки, якщо тобі не шкода. Подумали, що це кінець? Ні, звичайно, це не кінець, адже я вам обіцяла показати, що за тою дверкою в нашій школі. Я заходжу до школи. Так, і я ще згадала, що забула вам показати, що у нас ось тут. Тут в нас дирекція. Тут сидить директор та різні співбесіди на щодо того, щоб взяли дитину в вашу школу. Добре, тут також гарна кімнатка, але зараз мене цікавить більше інше. Пішли відкривати нашу дверку. Мені цікаво, що там можна зробити. Ось тут вона. Я беру, звичайно, ще райпад на руки. Верніше, я би зразу сказала, що треба флайпад. І беру якусь колясочку. І от наш флайпад. Ой, цікаво, але зато ми можемо подивитися, як виглядає наша школа ззаді. Звичайно, що за ці дверці нічого немає, але ми можемо побачити також дещо цікаве. Наприклад, подивитися у ці вікна. Так, це не дуже цікаво, але ладно. Я думала, що за тою дверкою якісь секретики. Але ні. А тепер я, щоб не мучитись і не пробиратись назад, просто телепортуюсь до подарунків, і мені так буде саме вигідніше. Так. А тепер я подумала, що нам потрібно ще проникнути в одні двері, ось в лікарні. А іменно я хочу. А іменно я хочу проникнути ось сюди через вікно. Ми зробимо так само, як робили тільки що. Наш пет проник. Дивіться, просто подивіться. Нам як добре, що тут лишили наші старі штучки. Стоп. Я теж там бачу. Кілбрік, ніби. Так, мені потрібно туди проникнути. Це було б прикольно, якби там збереглися всі старі наші яєчка. І так, пробуємо проникнути. Чи сумніваюся, що це у нас вийде? Ой. Флай. Упс. Так. Попробуємо через стінку, але через стінку не працює. Мусимо через двері, але через двері теж не працює. Ну, окей, дивіться, як тут красиво. Мені тут все рівно подобається гуляти, адже ви розумієте, що тут наша стара школа, яку вже ніхто не побачить, і ми зможемо біля неї гуляти. А ще мені подобається тут. Я хочу тут жити. Кстати, що це таке? Мені цікавенько. Тут якісь не можна зайти. А як ми назад попадемо? Вау, це ж так прикольно. Клас, мені чомусь це дуже зайшло, подобалось. І я хочу ще полетіти наверх, подивитися, що там таке. А тут так само вікна. Ну, в принципі, мені це не цікаво, печок мені теж не цікавий. Ну, окей. Я не знаю чому, але мені здається, що це дерево додавали недавно. Чому так мені здається, я зовсім не розумію. Може, це тому, що я вже не заходила в Adopt Me дуже багато часу та трохи підзабула, що тут і як тут. Але чомусь тут, мені здається, появилось нове дерево. Добре, а тепер остаточний кінець цього відео. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!